вітаюся, хто прокидається разом із нами. Ми натомість продовжуємо інформувати вас про актуальне в області. Сьогодні у День Святого Миколая тернопільські пластуни планують передати подарунки бійцям 44-ї окремої артилерійської бригади, які зараз на сході України. Вчора пластуни разом з учнями 18-ї школи Тернополя упаковували саморобні торбинки, пряники і листівки. Один із пакунків допоміг зібрати президент України Петро Порошенко. На фабриці Святого Миколая було близько 50 дітей, повідомила начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Ольга Хома. У пакунки ставили листи солдатам від дітей. До створення подарунків долучились також учні трьох професійно-технічних училищ з Тернополя, Скалата і Почаєва. Це такий захід для воїнів АТО, в якому діти хочуть передати оце святковий настрій воїнам АТО, які зараз, них зараз не для свята, тому що вони, і ми цими листівками, подарунками хотіли показати, що ми про них ще пам'ятаємо, ми дуже хочемо, щоб вони всі повертались живими. У кожного був свій цех, маленький, невеличкий, ми робили листівки. На цих листівках треба було зробити оздоблення, після чого ми писали листи і закривали їх. Ці листи передавалися на інший цех, там, де їх упаковували в якісь подарунки, і після чого ці подарунки напряму будуть відправляти воїнам АТО. Воїн, хто бачив оцей лист, до кого він прийде? Це ми його для вас пакували. Діти писали, діти клеїли конверти. Цієї доби працівники швидкої 538 разів виїжджали на виклики по області і 161 раз по місту. В основному до лікарів звертались через підвищений тиск або температуру тіла, болі у серці, розлади шлунково-кишкового тракту, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Наталія Джус. За її словами, вночі травмованих не було, загалом по місту госпіталізували 13 осіб. Сьогодні о 14-й годині у Палаці кіно, що на вулиці Франка у Тернополі, розпочнеться третій всеукраїнський форум «Кінохвиля». Про це нам повідомила співорганізатор заходу Наталія Турчин. За її словами, під час кінофоруму встановлять рекорд зі створення мультфільму із залученням найбільшої кількості гаджетів. Зніматимуть його з допомогою мобільних телефонів діти, які відвідують кіногуртки. Результат продемонструють в останній день кінохвилі. Триватиме захід до 22 грудня. Цьогоріч він відбувається під гаслом «Відчуй своє кіно». Оскільки буде працювати понад 20 локацій, кожен тернополянин зможе серцем відчути ту стрічку, яка, власне, йому до вподоби, або обрати ту панель, яка його зацікавить, і щоб вона могла сформувати якось у майбутнього його ставлення чи його місце в українському кінематографі. Вивідує також те, що цьогоріч буде підбити підсумки кіноруху у Тернополі, це вже друге так, і стартує новий 2019 рік, кінорік також із Тернополя. Величезна кількість гостей, неймовірно цікавих, неймовірно захоплюючі майстер-класи, кінострічки, все це у рамках третього всеукраїнського форуму «Кінохвиля». Також 19 грудня о 15:00 у літературному Тернопілі буде кастинг відбуватися від Одеської кіностудії. Це буде кастинг для діток віком від 5 до 14 років. Попередній запис не потрібний, це буде в живій черзі, оскільки минулі роки показали, що однаково люди хоча заповняють анкети, але мігрують туди-сюди і якось простежитися за тими відсумками часу дуже складно. Для того, аби охопити якомога більше тернополян, хочу зайнятися в кіно, а ми робимо вже чергу. Паралельно в магнетик One Academy, це на вулиці Крушельницькій, 43-36, поруч магазину «Світлохор». О 15-й годині стартувати на майстер-клас Костянтина Лінартовича з дубляжу для дітей і підлітків, а також буде відбуватися кастинг для дикторів і акторів дубляжу. Це будуть діти віком від 5 до 14 років. Тож, якщо ви хочете, щоб вашим голосом заговорив улюблений мультиплікаційний герой, це діснеївський, це будь-який європейський мультфільм, або відомий голівудський актор, будь ласка, приходьте на кастинг дитини і дубляжу. В Палаці кіно ми стартуємо о 14:00. Це такий буде сторідний офіційний кіностарт. Він більш такого сімейного типу, тому що весь день 19 числа буде присвячено Святому Миколаю і сімейним, власне, кінопереглядам і розвагам.
І далі про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно з проясненнями, впродовж дня без опадів. Вітер південно-східний 3-5 метрів за секунду. Температура повітря сьогодні вранці від мінус 10 до мінус 8 градусів і ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть 7-5 градусів морозу, повідомила Оксана Софінська, синоптик обласного гідрометцентру. І на завершення традиційна інформація. За добу у Тернополі народилось 22 дитини. В обласному перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилось 14 дітей, з них 4 дівчинки і 10 хлопчиків, повідомила чергова акушерка Марія Дем'янчук. І у пологовому будинку, що на масиві «Сонячний», на світ з'явилось 8 малюків, 3 хлопчиків і 5 дівчаток, розповіла медсестра Наталія Ятищук. Для порівняння, минулої доби у Тернополі народилось 14 немовлят, серед яких дівчаток 6, хлопчиків 8. За словами медиків, з якими ми спілкувалися вчора і сьогодні, усі новонароджені здорові. Ось такі новини ранку 19 грудня. І на цій позитивній ноті я передаю слово вам, колеги, і бажаю вдалого завершення ефіру.